Сергій Бурковець, директор товариства з обмеженою відповідальністю «Юксударемонт». Частину ремонту безкоштовно взяло на себе очолюване ним підприємство. По-перше, судно б втратило свої класифікаційні документи і потребувало докового ремонту. Докового ремонту це означало, його треба було підняти в док або на околостапільну плиту, що ми і зробили за допомогою кранів на Чорноморському заводі Smart Maritime Group. На жаль, цей проект затягнувся по таким причинам, не дуже залежить від нас. І сам процес ремонту був дуже складний, організаційні питання дуже складно було починати, продовжувати. І цей період такий затягнувся на два роки. Середній риболовецький сейнер СЧС-150 «Дельта» спустили на воду у 1963 році. У 70-х роках судно переобладнали. Нашим університетом, тоді інститутом кораблебудівним, взято на користування, коли закінчилась така активна фаза використання цього судна як сейнера, і перебудовано в науково-дослідне судно. Понад 50 років «Дельта» була судном, на якому здійснювали науково-дослідницькі експедиції. Також на ньому проходили практику студенти кораблебудівних спеціальностей. З початку 2000-х років судно майже не використовували. Час бере своє, і звичайно, що судно десь на початку 2003-2004 році вже було непригідно для такої експлуатації. Звичайно, що університету не було коштів, і воно так потрошки-потрошки стало на прикол, як у нас говорять. Два роки тому розпочалися ремонтні роботи. Це були ремонти, які пов'язані з ремонтом механізмів на судні. Це були ремонти по демонтуванню, наприклад, таких речей, які вже застаріли і потрібно було їх замінювати. Це ремонтні роботи на палубі. Основне – це ремонт корпусу судна, але ще багато ремонту з точки зору приведення до дійсних нормативів машинного відділення судна, електрообладнання судна, навігаційне. Тобто ще ми будемо робити велику кількість робіт, це теж буде робитися силами нашого університету. Довжина «Дельти» – понад 25 метрів, ширина – понад 5,5. Висота борту – близько 3 метрів. Може розвивати швидкість до 9 вузлів. 17 липня 2020 року частково відремонтоване судно урочисто спустили на воду. Опа, есть! Зараз судно пришвартоване на місці своєї постійної стоянки – каботажному узвозі. Після пуску налагоджувальних робіт, прийому палива та ходових випробувань «Дельта» буде повністю готова до експлуатації. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.